нами завжди є. Вітання, вітання, вітання всім. Що, будемо розпочинати? І Так. На місці. Ходимо на місці. Ходимо на місці. Тепер трошки нам місця потрібно впереду. Вперед три кроки. Назад три кроки. Вперед три кроки. Назад. Ходимо, ходимо, ходимо. Ок, тепер ручки вверх. Добре, підняв. І в сторону, в праву сторону. Оп, повільно повернулися. Зафіксувалися. Стоїмо, стоїмо. Не опускаємо руки, тепер в ліву сторону. Оп, от настільки можете. Знову вправу. Одразу такий виклик на початку для спинки вліво. А тепер трошки пришвидшимося. Вправо. Вліво. Вправо. Вліво. Добре. Опускаємо руки. Опускаємо руки, то вони вже трішки втомилися. І тепер показуємо в камеру носок правої ноги. Показуємо в камеру, рівненько тримаємо. Рівненько тримаємо. Руки на пояс. І тепер колінко. Знову колінко. Рівнесенько. Колінко. Головна мета тут не впасти. Рівнесенько. Пане Константин, у всіх виходить, ніхто не падає. Тільки мені хочеться впасти. Всі наче такі молодці, я бачу, да. Гімнасти, фактично. Да. Оп. Да. Всі молодці, всіх виходить. Чудово. Координація – це важливо. Як для гіроборда, гіроскутера, так і для велосипеда. О, у нас сьогодні з вами на вечір буде таке запитання. А хто вміє їздити на велосипеді? Так, але це буде на вечір. Тепер. З вами з'єднали руки, замок. З'єднали. І такий зараз верх просто. Підняли назад, наскільки можна. І опустили. Знову вверх. Не роз'єднуємо. Опустили. А тепер пошвидше. Оп. Руки рівні. Руки зверху рівні. Ми так з вами і качаємо прес. Не забуваємо дихати. Добре. О. Так. Тепер голові оберти, але головою. Тільки не поспішаємо. Повільно, як лінивці. До речі, є дуже гарний мультфільм, який називається «Лео». Якщо хто не бачив, чому я про нього згадав? Там ящерка, яка не любила займатися фізкультурою. От там навіть момент, там навіть такий момент є в мультфільмі, дуже прикольний. Тому він класний, він такий святковий. Тому, якщо ви не бачили мультфільм «Лео» від компанії Netflix, то можете переглянути. Думаю, що він вам сподобається. Тепер давайте в іншу сторону, а то зараз з нашим Лео запаморочення отримаємо. Да. Так, а що у нас там сьогодні по учасникам? А ну-ка, пане Константин, а то у нас в суботу у нас руханка була вранці. І щось у нас Да. там скільки? Три людинки було?
Щось 3 чи 4, щось таке. Ну, а Впали? сьогодні, да, сьогодні 5, сьогодні, да, сьогодні. Ага, так, це говорить вже про те, що хтось починає готуватися. Тут два варіанти. Або дуже багато домашніх, або дуже багато домашніх. Мабуть, Так, це... контрольні, бо Ліна казала, що в неї так, так. контрольних щось там багато. Може, ще в когось, не знаю. Ну, я думаю, приблизно усіх контрольні, да, зараз в школі. Скажіть, як у вас? Тому не вистачає, да, трішки часу. Але ж, крім того, ми завжди знаходимо час на те, щоб поїсти смачненьке. Та що там смачненьке? Солоденьке. Так, руки ровно. Тримаємо перед собою. І в сторону розводимо. Знову. І в сторону. Так я от про що? Коли ми хочемо поїсти щось смачненьке, а в нашому розумінні солоденьке, то ми, ну так буває, до речі, у всіх. Взимку трішки набираємо зайвих кілограмчиків. А от щоб їх не Чомусь було, там. да, от щоб їх не було, нам потрібно дуже добре. Не їсти смачненьке. Бачите, це пан Константин сказав. Я вам не говорив за те, що не їсти смачненького не можна. Ось, треба все робити лімітовано. Треба все робити лімітовано. От, сам батька пройшов. Як то він ще смартфон не забрав? Цікаво. Ну, Так. видно, не смачненький, та він щось не. Ага. Тепер робимо напівприсід. І ми зараз будемо так, от десь біля 30 секунд, сидіти. Відчуємо складність. Відчуємо складність. От така напівпозиція. Сидимо. Думаєте, що складно? А давайте ускладнимо. Повністю сядемо на ножку. Повністю сіли на ліву ножку. Оце вже складне Ой. завдання, судячи От. по тому, що відбувається. Дивіться, направо, я вибачаюсь, переплутав. Ось я направою. От дивіться, ось у мене тут. Праве коліно, да? От я на ньому сиджу. А ліва просто в мене витягнулася. І я можу ще зробити ось так. Доторкнувся. І в такій позиції ми також тримаємося. У нас тут м'язи навантажилися. Тут у нас м'язи навантажилися. Багато де в нас м'язи навантажилися. І це добре. Це дуже добре. Так. Окей. Сидимо. Все. Встали. Ну, а тепер, щоб ліва на нас не образилася, поки напів присідаємо. Поки коліно, бачите? Ну, напів колінка, я присів. Присідаємо. Ми такі себе якби готуємо до того, що зараз буде складніше. Бо в нас колінко думало, знаєш, щось складна вправа, а потім ми такі іще глибше сіли. Так, приготувались. Оп, тепер наліво сідаю, а праву ножку витягую. Так. Давайте спробуємо доторкнутися. Оп. До речі, складніше доторкуватися, я вам скажу. Правою рукою до правої ноги. Оп. Так. І сидимо. Можна рукою собі допомагати. Якщо хочете ускладнити, то на колінко дві руки. Але головна мета, щоб не впасти. Бам. Бо інколи можна. Так. Тепер сидимо на носочках. І дивіться. Зараз мета дуже повільно встати. От десь за 10 секунд. Рахуємо. Один. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. О, встали. От ми зараз просто дуже-дуже добре відчули своїм я. Знову присіли. Відпочиваємо. Відпочиваємо. А зараз починаємо потихеньку підніматися, дуже потихеньку. От за 10 секунд ви маєте піднятися. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Оце ми зараз точно свої м'язи прокачали. Знову сідаємо.
Оп. А ну-ка, показали ладоні. Показали ладоні. У всіх виходить тримати так рівновагу. Добре, ховаємо їх і знову 10 секунд стоїмо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ок, так, навантажили. Ви маєте зараз відчувати, як ноги такі вже, ну, нормально, таке відчуття, ніби піднялися на п'ятий поверх і з нього ж спустилися. Права рука зверху, а ліва в сторону відходить. І зараз у нас така вправа. Перевіряємо, що там наша спинка. То дуже багато домашки, дуже багато домашки, говорить, напевно, про те, що за смартфончик ми й не згадували, тому що часу не було. А тепер давайте пришвидшимося. Оп. Швидко, швидко, швидко. Тільки тримаємо рівно. І бажано не улетіти. Як двірники в автомобілі працюємо, так? Да? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. О, ну, не знаю, як у вас, а я зараз прям і тут відчуваю м'язи, і тут відчуваю м'язи. І дуже хочеться зараз зробити наступне. Оп, даємо п'ятюню. Лівою рукою до правої доторкуємося. Зазвичай вечірня руханка нам потрібна задля того, щоб ті, хто дуже багато часу проводив за комп'ютером, у когось, наприклад, сьогодні було вже 8 уроків і ще буде 9 урок. Так от, ну я думаю, що і у вас також 6-7 років це за дуже багато. Так от якраз вечірня руханка, вона і для того потрібна, щоб все те, що ми з вами дуже багато просиділи протягом дня, щоб всі наші м'язи розім'яти в іншу сторону. Тепер правою ладонею торкаємося до лівої. Добре. А тепер дивіться правою ладонею. Відштовхуємо тих, хто з лівої сторони. Я сподіваюся, там немає нікого у вас по ліву сторону. Ну, якщо хтось і був, то вже немає. Отак от. З кадру, да, такі, хоп? Да. Відійди, будь ласка, з кадру. Да. Добре, а тепер, хто там у нас праворуч знаходиться? Думав, що черга до нього не дійде? Дійде. А як же? А тепер розкладемо. Вліво, вправо. Вліво, вправо. Оце у наші м'язи починають працювати. Тільки не забуваємо руки. Ну, відштовхуємо. Оп. Прикладуємо зусилля. Зіштовхнули. Боже, скільки... Скільки всього? Відштовхуємо від себе поганий настрій. Марго сьогодні писала, що настрій у неї поганий. Давайте відштовхуємо. Відштовхуємо весь негатив. Оцінки погані також відштовхуємо. Так, відштовхнули. А от якби Марго прийшла на руханку вечірню, от в неї був би настрій набагато кращий. Ну що, все ж погано відштовхнули, а тепер канал. Уявний канат. Давайте згадаємо, як ми з вами тягнемо канат. Взяли уявно канат і дивіться. Ми з вами, коли тягнемо канат, у нас ножка, права ножка. Зараз показали мені праву ножку, камеру таки, хоп. А ліва ножка, дивіться, вона буде кожного разу, коли я тягну канат на себе, я буду також робити приземлення на ліву ножку. Тобто це буде виглядати отак. Наліво. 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 Наліво.
Вирівнявся. Приземлення, вирівнявся. Приземлення. Робимо. Тягнемо. Новорічний настрій. Ти де? Солодке. Солодке не тягнемо. Солодке і так не жмете. Оцінки гарні. Багато гарних оцінок. Добре. А тепер навпаки. Тепер ліва нога у нас спереду. А будемо приземлення робити направо. Так. Ліва ручка попереду. І робимо. Ху. Оп. Протягуємо. Добре. Так. А ну от тепер трішки поскладніша вправа. Уявимо, що у нас з вами є барабан. Але щоб він працював, потрібно робити по ньому бам-бам. І зараз, як можна швидше, нам потрібно по барабану бамнути, дивіться, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І про себе це швиденько порахувати. І так, поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Є. Відійшли. Знову підійшли. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Є. Швидко, швидко, швидко. Прям так дуже швидко, як можете. Є. Є. Окей. Добре. Так. Давайте з вами трішки відпочинемо. Ручки в замок. Ручки в замок. Робимо костик. Робимо костик. І дивіться, що ми зараз костик. Дивіться, що ми в костик будемо зараз закидувати. М'ячик у вигляді нашого талінка. Пам. Тільки намагаємося так, щоб наше коліно було видно через кошик. Хоп, видно. І стараємося не опустити руки. Качаємо прес і потрапляємо м'ячем до корзини. Окей. Молодці. Молодці, молодці. Так. Ноги в сторону. Ноги в сторону. Так. І зараз зробили рівними руки, і ми такі, як роботи такі, бум, доторкнулися і вирівнялися. Тільки повністю вирівнялися. Спинку, груди повністю так, вперед. Знову. Доторкнулися до підлоги, піднялися, і не просто піднялися, а й максимально вирівнялися. І дивимося тільки вперед. Знову. Опустилися. Спинка зігнута, дістаємо до підлоги. Ноги рівнесені. Піднімаємося. І ще повністю вирівнюємося. Вирівнялися. Знову. Бум. Ще раз. Готуємо себе до смартфончика. Так. Тепер руки піднімаємо потихеньку і робимо слоумо хлопок. Дуже-дуже повільно. Піднімаємо. Хлопок. Опускаємо. А тепер дивіться, продовжуємо баскетбол. Хоп, зробили хлопок. Хоп, зробили хлопок. Поки повільно. Зараз перевіримо. Готові пришвидшитися? Поїхали швиденько. Оп, оп. Тільки не впадіть. Також гарна вправа на координацію.
Окей. О, молодці. Молодці, молодці, молодці. Так. Стаємо. Зручне для себе положення. І зараз зробимо колові оберта, але вже нашим тілом. Робимо колові оберти. Руки можна або на пояс, або в замок. Як кому зручно. Гарненьке коло малюємо. Відчуваємо і животиком, і попою, як ми робимо то по колу. Бо можна і так робити. А можна робити дуже-дуже-дуже-дуже велике. Так, в ліву сторону. В ліву сторону. Добре. Ручки за голову. Ручки за голову. Допомагаємо собі лівою в сторону такі. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. О! Оце підготували до смартфончика. Але ще і права також потрібна. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, ну і десять. О, саме час, я знаю, ви скажете, за що зараз саме час виконати на смартфончику. Хоп. Дивіться, через куртку, все-таки з'єднув, ну це я перед вами хвастаюся, тому що це права рука зверху. Зараз чекайте, буде ліва. Зараз чекайте, буде ліва. Головна мета цієї вправи, щоб ми не зможемо тут і сутулитися ось так, тому що нам буде незручно, і наші руки просто розірвуться. Вони розірвуться, вони не будуть з'єднуватися. А нам потрібно, щоб вони були з'єднані і врешті-решт ми відчували, який це неймовірно великий вклад, коли ми слідкуємо за своєю спинкою. Тримаємось, тримаємось. Добре. От у нас десь по 30 секунд є цієї вправи. Далі. А тепер ліво. А тепер ліво. От ліво в мене, ліво я не можу з'єднати. Так, я знаю. Можете не нагадувати про те, що хтось сидить дуже багато за комп'ютером. Ось, але я намагаюся, я все одно намагаюся, я все одно намагаюся навіть пальцями там лівої руки, яка зверху, да, доторкнутися до правої, яка є знизу. Тільки стараємося, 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 стараємося. Окей. Я думаю, що вже відчули абсолютно всі. Так. Ну і що ж. Тепер повністю себе вирівняємо, да? Задіємо молот. Те, що Лінин. Так. Так. Оп. Поки повільно. Поки повільно і в одну сторону. Давайте, поки повільно і дивимося просто в напрямку камери. Бум. А потім ми з вами будемо робити в різні сторони і швидко. Цією вправою ми спочатку себе повністю вирівнюємо, так, щоб не впасти. Бо можна і так нахилитися, що такі, а, пан Константин, подайте руку, бо складно піднятися. Тут треба зробити так, щоб ви не впали. Ну і знову, щоб зробити розмах, треба ж підстрибнути і такий бам! Так, а тепер швидесенько будемо виконувати. Пам'ятаєте, да? В ліву, в праву сторону. Починаю з лівої.
Тут також важливо перелаштовуватися. Бачите, хоп, ліва нотка. Хоп, права нотка. Ліва. І не забуваємо про дихання. Виконуємо, виконуємо. Виконуємо. Бум. Окей. Молодці. Молодці, молодці, молодці. А далі в нас йдуть джампінги. Ух ти. Аж незвично, що немає снігу і можна спробувати не слизенько пострибати. То що, пам'ятаєте, да? Ручки хлопаємо внизу і хлопаємо вверху. При цьому ножки у нас розходяться. Хоп, приготувалися, поїхали. Тільки не поспішайте. Не поспішайте. Ми з вами до цього інтенсивно вправо виконали. Стрибаємо, стрибаємо. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Круто. Круто, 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 круто. І от бачите, зараз нам хочеться відновити, да? Тобто дихання, згадуємо про вдихаємо, видихаємо. Вдихаємо дуже-дуже багато повітря. А поки животик був великий-великий-великий. Вдихнулись, а потім такі. Знову. Готуємося до планки. Тут важливо, тому що якщо ми будемо з вами, ще раз дихнемо. Прямо зараз планку виконувати? Та ми дуже мало часу простоїмо. А я ж не знаю, скільки пан Константин сьогодні налаштує. А сьогодні ми зробимо, я думаю, 50 секунд. Так, 50 секунд. Ну, бачите, 50 секунд – це не 50 хвилин. Тому да. Що ми з вами виконуємо. Але так, як у нас справа була інтенсивна, так, як у нас справа була інтенсивна, ми з вами її виконуємо на рівних руках. На рівних руках. Якщо у вас... Ні, має отриматися. Все одно, хай буде... Давайте зараз ускладнимо. У нас же було щось м'якеньке, а зараз м'якеньке не підставляємо. Зараз просто на підлозі. Тобто, поки нам м'якеньке не потрібно. Поки нам м'якеньке не потрібно. Так, тож я приготувався. Сподіваюся, ви також приготувалися. Поки будете 50 ці неймовірних секунд стояти в планці, пам'ятаєте, да? Запитання було наступне. А хто може кататися? Хоче навчитися кататися на велосипеді. Дуже цікаво буде послухати. А тепер думаємо над цим питанням і стоїмо, насолоджуємося в нашій чудовій праві. Так. Ну що ж, всі готові? Так? Да? Поїхали. Ну, бачите, тобто вже виходить не 50 секунд, вже десь буде одна хвилина. А зараз, а якщо уявіть собі, у пана Константина зв'язок обірветься, а він же ж, це ж не буде рахувати як. Та будемо стояти з вами, поки не зайде. Да. Все можливо. Дивимося вперед. Дивимося вперед, якщо можете, прямо в камеру. Я зараз в камеру не можу дивитися, тому що вона ліворуч від мене.
Да, це складновато було. Смартфон не може самостійно так тик-тик-тик-тик-тик переходити. Да. Все. Чудово, молодці. Молодці. Якщо ви думаєте, Молодці. що ви не відчули, Підробили. що було дуже просто, то це нормально. Нам не завжди має бути планка складною. Тим паче ми ж з вами її кожного разу виконуємо. Ну, а тепер до нашого питання. Тож, пане Константин, ви на велосипеді вмієте кататися? Я вмію, да. Так, я також навчився, вмію. Мені дуже подобається кататися на велосипеді. Ну, звичайно, не в таку пору року. А Звичайно, що ви не на скажете? дитячому. Да, я зараз всіх по порядку. Так, Так, Марійка, так. потім буде Владік. Я вмію кататися на велосипеді. Так. Бачите, як чудово. Так, Владік. А я вмію кататися на велосипеді, ну, тільки на чотирьохколісному. Ага, тобто ти тільки навчаєшся. Круто. Круто. Молодець. Ну, в мене можна на велосипеді чотирьохколісному можна ці коліщатка, ну, їх два, а задні можна крутити і буде двохколісний. Так, Кирило, а ти скажи, ти вмієш кататися на велосипеді? Так, вмію, в мене навіть є свій спортивний велосипед. Ось Отак так. от. Навіть Да, спортивний. бачиш, як круто, да. До речі, Кирило запитував, чи будуть віджимання у нас. Ага, о, а, бач, Кирил, пан Константин дуже дуже вчасно про них згадав. Ми обов'язково про них наступного разу згадаємо. Обов'язково. Так. Все, у нас велосипед. З явним зацікавленням, да, згадав. У нас велосипеди закінчилися, все? Ні, Більш, ще більш. раду ми запитаємо. Радочко, ну кажи. Ага. Я теж вмію їздити на звичайному велосипеді. Отак, от у нас є спортивний велосипед, звичайний велосипед, навчальний велосипед. Дивіться, скільки у нас велосипедів є, так? Круто. Да. Круто, круто, круто. Але Ось дивіться, такі. хто, можливо, зараз буває таке, що хтось навчається там 6 років кататися, хтось може навчатися навіть там в 10 років. Або взагалі в мене є такі знайомі, які вже дорослі, такі як я, але вони на велосипеді кататися не вміють. Нічого страшного. Ми з вами, це як в планці стояти. Ми з вами все життя навчаємо. Тому тим, хто навчився, ви великі, великі, великі молодці. Це дуже корисно кататися на велосипеді, але не забувайте про правила дорожнього руху. А тим, хто ще навчається або хоче навчитися, бажаємо вам, щоб все пройшло на всі 12 балів. Звичайно, ну я думаю, що за 6 або за 10 років можна навчитися, правда? Але Кататися. я вам не скажу, що це дуже просто. Так. Інколи здається, що на автомобілі простіше навчитися їздити, тому що там вже 4 колеса. Да. Да, це правда. Ну що ж, дякую вам, пане Дмитро. Дякую всім, хто під'єднався сьогодні до нас. Дякую всім. Ну і що ж. До побачення, до наступних зустрічей. Пока-пока. Пока-пока. Молодці, до речі, що під'єдналися і зробили руханку. Це діло серйозне.